Журавин, Житомир. Спортсмены имеют спортивное звание кандидатов в мастера спорта. Первый раунд. Волгодонецк, кандидат в мастера спорта, поединок за выход в финал. Весовая категория 70 килограмм. Первый раунд. Хвилювалася перед виступом? По-перше, добрий день. Ну, трошки хвилювалася, бо завжди змагання – це перевірка мене, мого власного характеру, моєї підготовки. Так, хвилювалася. Справилася, я дивлюся по виступу, справилася. Я вважаю, справилася, але я не можу бути певна, що я задоволена собою на всі 100%. Тому що, як кажуть, нема... Що російська мова совершенства нет предела. Я вважаю, що мені ще є що показати, але не завжди можу показати свій потенціал. Мабуть, за хвилювання, може, тому що не вистачає сил у зв'язку з тим, що не можу стільки тренуватися, як і потрібно до того. Скільки ти займаєшся ушу? З 9 років, це вже 15 років. І що для тебе? Що тобі дає цей вид спорту? По-перше, моральне задоволення у житті. Я себе вважаю людиною, яка реалізує свої якісь не лише звичайні якості, як звичайна людина. Тобто, там, наприклад, я закінчила ІНЯЗ, і будь-хто може займатися язиками, але досягти якихось результатів у спорті, а такому, як ушу, і це взагалі я займаюся не лише як спортсмен, а для того, щоб своє життя поповнити чимось таким цікавим. І ця цікавість мені дається лише, не лише в ушу, але багато чого я отримую завдяки ушу, своїм тренерам, своїм вчителям, я б сказала. Я знаю, ти береш участь у першостях світу з ушу з 93-го року. Так.
І як відбуваються ці змагання? Які враження у тебе? Враження? Треба ще багато працювати, якщо хочеш. Але потрібно завжди показати себе у найкращій якості. Можливо, буде не дуже гарне суддівство, але не нам це вирішувати. Але потрібно показати свою країну з гарної сторони медалі, я б сказала так. Щоб зрителі або шанувальники, глядачі могли оцінити. Також судді, вони можуть поставити низько в оцінку, але вони бачать рівень нашої країни, нашої команди. І ну, їм, мабуть, іноді стає соромно, коли вони роблять не дуже гарні речі. Добре, дякую. Пізнавав і наш кореспондент Тарас Корнієнюк. Незважаючи на свою тисячолітню історію, протягом якої мільйони людей пізнавали таємниці бойового мистецтва ушу, на нашій землі нещодавно пройшов лише 15-й чемпіонат України з цього виду східного єдиноборства. Надо акумулювати небо і земля енергії для себе здоров'я. Першість проходила у двох видах. Якщо таолу, тобто вправи зі зброєю, вимагали чіткого виконання всіх елементів, то переможці у сень-шоу визначалися у контактних боях. А тут і допомога лікаря не зайва.